Уже без плакатів, але з тими ж вимогами. Вкотре під Луцькою міською радою мітинг підприємців центрального ринку. Так вони відреагували на рішення депутатів знести ліву частину ринку на початку лютого. Договір з комунальним підприємством «Луцькі ринки», якому базарувальники підпорядковуються, міська рада розірвала на сесії ради. Ми просто вирішили питання. Там 28 числа з ВО голови комунальних ринків написав заяву сам, не від чогось імені, а від свого, що він відмовляється від цієї території і віддає цю територію назад постійне користування міській раді. Термін 3 дні чисто для того, щоб люди могли розпродатися, і це нереальні сроки. А ніхто не попередив, той саме керівництво. Попередження не було, і це брехня така, яку вони говорять. Підприємці переконують, що в такі терміни, які їм дала міська рада, 3 дні не встигнуть реалізувати продукцію. Хоча депутати про це попереджали в листопаді. З 1 грудня ті підприємці, які не прийдуть, не відмітяться, не підпишуться зобов'язання, ми згідно чинного законодавства, міська рада почне роботу щодо демонтажу незаконно встановлених споруд. На п'ятничний мітинг під міськраду прийшли близько 200 базарувальників. Ігор Дельов, керівник громадської організації «Бізнес Волинь», розповідає, що торговці відчувають себе обдуреними. Люди закупили товар, люди сподівалися якось здійснювати свою діяльність, підготуватися до змін. І в першу чергу ми завжди казали, ми не проти реконструкції, реконструювання даної території. Владці ж кажуть, що ринок вже давно пора перенести. Сьогодні є політична воля цей ринок перенести. Ми пам'ятаємо, роками боялися це робити, не вистачало політичної волі, не вистачало, бажання було у всіх, а взяти на себе відповідальність, пройти весь цей шлях, витримати все це охаювання, витримати ці всі мітинги, страйки, виявилося, що ніхто не зміг, змогла тільки наша команда. Тож у міській раді це питання відтерміновувати більше не збираються, адже прийняли проект рішення. Тож зовсім скоро там з'являться муніципали. У свою чергу базарувальникам лишається перенести свою торгівлю на новий ринок на окраїні міста. Хоча вони запевняють, що віддавати територію в центрі не збираються.